Прогноз погоди на четвер, 10 листопада. Схід сонця – 6 година 47 хвилин. Захід – 16 година 24 хвилини. Місяць у рибах – 12-та місячна доба. За народним календарем, 10 листопада вшановується пам'ять Святої Параскеви П'ятниці. Цього дня починали м'яти, тріпати і готувати льон для пряжі. Погоду передбачали, як не дивно, комарі. Якщо 10 листопада їх ще можна було побачити, то зима обіцяла бути м'якою. А ось якою буде погода 10 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 10 листопада 2016 року у Миколаєві та області весь день буде хмарним. Нічний сильний дощ вранці йтиме слабше. Вдень він може посилитися, але до вечора повинен закінчитися. Вітер північно-західний – від 3 до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 753 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря – 92%. В Миколаєві нічна температура плюс 5 градусів, а вдень плюс 11. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 4-7, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках – 7-13 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Будьте здорові!